Вікна в нашому купе запотіли від нашого кохання. Твої груди здимаються. Пот з мого чола капає тобі прямо на них. Я нахиляюсь до тебе і ніжно шепчу на вушко. Вікуся, я люблю тебе. Петь, а чого ви двері не закриваєте? Заходь, бери, що хочеш. Вікуся, я перезвоню. Тут проважаючих цілий тамбур набився. Давай. Петь, хто ж цим на кухні займається? Сус, це моя хата, я там де хочу, там і бриюсь. Що ти приперся серед ночі? Ну, з кінтом пивка випить. Подожди, ти до кінта прийшов без пива, чи що? Да, як завжди. А чого ти не вдома, об'ясни? Чого ти не з Беатріс? Де вона? Дома сидить. Так іди до неї. Та хай поскучає. Вона мене так кохає, що буде ждати, скільки треба. А я мужик. Коли хочу, ухожу, коли хочу, перехожу. Смотри, я теж мужик, поки Віки нема, поняв? А я хочу, щоб ти зараз пішов, а я побув з нею на телефоні. Окей? Давай. Дома пивка вип'ю. Та можеш хоч по дорозі домой його випити. Запросто. Вікусь, все, Сус пішов. Продовжимо? Петь, а до пива нема нічого? Ладно, Вікусь, до завтра. Скумбрія, може? Є! Оце мій друг Петя Бампер. Петя – це що-то з чем-то. А це мій друг Сус. Сус – це хто-то з кем-то. Пригоди Бампера! Ісуса! О! Так, винце єсть, котлети єсть, фрукти, будемо вважати, що єсть, пюре. Чого не зробиш ради любимої жінки? Приїде Віка, приїде сьогодні, і ми удвох, та-та-та-та-та-та. Приїде Віка, приїде сьогодні, і ми удвох, та-та-та-та-та-та. Вік! Ти ж зранувато, чуєш? Підожди секунду. Погуляй у дворі, секундочку, щас. І так, шановна провідниця Вікторія, на першій колії горить зелений семафор. О, так мене ще ніхто не зустрічав. Ти куди тянеш? Суши весла. Чого ти прийшов? Чого ти прийшов? Скажи мені, пожалуйста. Петь, я прийшов не один, я прийшов з бідою. Ти завжди з нею приходиш, тому що вона твоя лучша подруга. Прийти, пілігріма, зігрій басоту. Що? Беатріс вигнала мене з дому з усіма пожитками. Сус, ти ще як гаряча вода. Як це? Пішов неожиданно. Ти розумієш, що паровоз жде свій вагончик, щоб підтягати уже тиждень? Я взагалі нічого не зрозумів. Віка сьогодні з поїздки приїжджає, що не ясно? Та все ясно. Я ж не буду вам заважати. Я взагалі можу в машині спати. А якщо ти будеш по ночам шефа возити, я можу в багажничку тіліпатися там, колихатися. А чого вона тебе вигнала? Вона погоду бачила? Отлічна погода, сонечко. Та ти при любій погоді можеш гігнути. Я не знаю, Петь. Все було отлічно. 3 роки, душа в душу, і тут на тобі, як Раскольников бабку. Тюк! І я тут. А я ж для неї все. Давайте 2. Гулять так гулять, учили мене фізрук-трудовік. Ну отже, інше діло. Беатріс, твоє серце моє, моє серце твоє. Фокус, чарівна хустинка, знімай часи. Ну, Сереж, я ж бачила цей прикол в серіалі «Альф». І в нього, до речі, нічого не вийшло. Я не Альф, ти не Віллі, у нас це вийде. Оп! В моїх походиш. Твої я вже везу в ремонт. Ех, Сережа, Сережа. Подожди, а що в цей раз случилось таке, що вона тебе не простила? Може, подарунок не сподобався на річницю? Що ти їй подарив? Чехол. На айфон? Лучше. На андроїд. Чехол ти штопа, не лучше б ти, як завжди, забув. А як я забуду? Ти ж мені сам нагадав. От ти і винуватий, от у тебе і буду жити. Так, значить, виключай фраєра, поняв настойчиво.
гукай силу волі на подмогу і біжи бігом і звиняйся, хватай свій пакет в руки. Це не мої принципи. Не плач, не смійся, не звиняйся. Сама до мене прибіжить. Я довго сам не буду. Та довго ти сам і не протягнеш. Сиди тут і слухай мою команду. Яку? Сидіть. Я сказав, сидіть! Чисти картошку на пюре! На що її чистить? У шкурках всі вітаміни. А де комп'ютер? Це ж мишка. Щось мені підказує моє внутрішнє я, що ти прийшов просити за Суса. Та ні в коїм віки, ти що, ні в коїм случаї, не дай Боже. Я просто прийшов навести марафет для своєї любимої Вікусі, вона сьогодні приїжджає. Да? Да. Ну, добре. Угу. Так а що случилось? Нічого, ми розстались. Так ви кожну неділю розстаєтесь, і що? На цей раз назавжди. І тобі не страшно, що він ще спуститься во всі тяжкі? Стріти кінта, начне мед варить, продавати наліво і направо, ні? Та хай хоч чимось займеться, вже достав, ходить, біситься, носиться зі своїми плакатами різними. А якщо він пластикова бутилка, собі зараз вени десь вскриє за гаражами? Ой, нема в нього вен, і крові в нього нема. Тому що і серця в нього нема, бо без за весь час отношення жодного разу нормальний букет квітів не подарував, розумієш? Чуєш, мені за нього страшно. От реально страшно, підожди. Я должен його знайти, я так не можу, понімаєш? Все, я побіг. Руку давай. Та ну зачем? Я ще другу взагалі не зробила. Та вона відкисла якраз по дорогі обрізу. Спасибо, сонце. Хірург, операція на серці пройшла успішно. То я пюре пробую, ще сире. Значить так, пташеня. Через час гніздечку буде затишно. Та я любі пари можу сводити. Мене Тіндер скоро на роботу візьме. Що? Беатріс, через час готова буде обняти, простить і угостить. Я не готовий. Ти будеш готовий, коли я скажу. Щоб через час був як штик, по моєму дзвонку. Вікторії на глаза не попадайся. Так, картошка. Ну, картошка вариться. Не вариться! Огонь! Ні, придеться вставати. Так, де тут кнопочки? О! Понеслась. Біжиш в той салон, краси і даруєш тетю Беатріс квіти. Ага. А потім дуже швидко тут бабусі покушаєш, а я з тобою прийду. Хорошо. Давай. Вона точно все поняла? Все поняла. Вона ж мене, Катерину Шевченко, на пам'ять знає. А як ви об'яснили кохатися чорноброві та не з москалями? Ой, я вас умоляю, вони з цими тіктоками та ютубами ще й не те знають. Согласен. Ну, тоді будьте щасливі, хай доня вас радує. Дякую вам величезне, просто супер. А ви знаєте, ви такий молодець, рятуєте щастя друга. А моє от ніхто не врятував. Кинув мене чоловік. А одній так важко, так важко. Та то, може, й на лучше. А так би жили з ним, як молоток і гвоздь. Він би вас лупив, а ви під ним би гнулися. Так що, мать, ні о чому ти не жалій. Ще раз дякую. Ой, слухайте, а ви можете мені допомогти піднести велик на 5-й поверх? Тут. Звісно, можу, тільки бігом. Да? Да. Ну, давайте бігом. Наганяй, бігом. Бігом, бігом, бігом. Сонечко, ти і так красивий. Навіщо тобі салон краси? Вам просили передати. Мені? Да, вам. Дякую. Візьми там цукерочку, Вася. Капець. Я в цього притрушеного каву більше брати не буду. Слухай, твій Зус – кабель, скотина і гад. То я це все знаю. Дай, читай. Я кохаю тебе, як нікого іще... Як нікого іще не кохав? Угу. Сус? Ні, ну ти уявляєш, який падло? Не встигла ти його очити, так він на свіжину кидається.
Боже, з ким я жила всі ці роки? Я ж не знала, що воно таке кончене. Так, ну, ти не переживай так. Я нам трошки цей кон'ячку булькну в каву. Угу. Заходьте. Алло, Сус? Лети до своєї Біатріс. Як ласточка, низька, но уверена. Давай. Сюди, заносіть на балкон. А, на балкон, да? Ага. Куда ти полетів у фартуху? Так, що треба? Речі треба. І картошка треба. Ні, картошка не треба, тільки речі. Зачем мені речі? Мені речі не треба. Мені треба курточка, щоб не замерзнути. Так, а якщо вдруг жарко буде, що тоді? Посидіть на дорожку на удачу. О, так, все, погнали. А куди ти погнав? Секунду. Так. Спасибо вам ще раз. І вам, да, дякую. Було приємно, спасибо. Дуже приємно. Щастя вам, дочки, щастя. Дякую, дякую. А, воно просто постійно заїдає. Чоловіка ж дома немає, так нікому справить. А є отвертка або пасатижі? А що таке пасатижі? Просто отвертка. Зараз, зараз. Вікторія, звісно, жду, сонце. Моя життя без тебе не моя. А, да, та тут шпарю-шкварю, звісно. Два часика і будеш. Ну, для мене дві секунди без тебе – це вічність. Ціла вічність. Все, хорошо. Цілую тебе в спину. І везде, звісно. І ти? Ха-ха. Давай. Така підійде. Отвертка де? Ой, я забула. Петя, з ким ти зв'язався? Де твої речі? Ой. Открий рот, бо зуби зараз повилітають. А вам часом на жарко, бо мені так спокійно, і все, я стікаю. Ні, я чоловік скалопендра. Я взагалі нічого не чувствую. Просто лазу по житті і все. Блін. Він хотів мене зґвалтувати. Нікого він не кохав. Нікого. Скотина. Амьоба одноклеточна. Я для нього ніхто. Ні, не слухай, ну. Як це підло, подарувати мені квіти? Та при чому тут квіти, ти розумієш? Нікого! Нікого ця скотина не кохала! Я б зараз взяла, вирвала йому ті ноги і гнала його тими ногами по сраці до самого краю. Так як би він біг без ніг? Що? Нічого. Гівно мале. Сонця горіть, два неба горіть, сонцем і небом я і Біатрі. Так, прискоримося, поки не передумала. Валера, стой! Валера! Тихо! Я сейчас возьму телефон. Медленно. Побалакаю, и мы продолжим. Дивите, я медленно достаю телефон из кармана. Да, Сус? Як? Опять или что? Як? Что ты гонишь? Так, сиди дома, я сейчас буду. Це просто щось нереальне. Я говорю, Валера, іди нахрен, пожалуйста.
Їсти будеш? Да. Брюс Іванович, ну поки тут поживемо. Ось о двір, ось о хата. Я розумію, не хороми. Ну що ти зробиш? Який хазяїн, така хата. О, а от і хазяїн. Привіт. Петь, я не знаю, за що ти там домовився. Вони налетіли на мене, як дві пантери. Я єлі копита вніс. Значить так, на горищі поживеш. Ну, Петь, ну і горище, ну яке горище? Ну? Та тільки сьогодні. Ти їв? Поки їхали, вихлопних газів наглотався. Значить так, зараз швидко поїмо. Ти на горіща, щоб Віка тебе не бачила, поняв? Та давай їй скажемо, вона в тебе нормальна, вона зрозуміє. Скажемо, ну не сьогодні. Давай ключі. Ми поки їхали, загубили. Одвернись. Дивись, де ховає. Потім мені розкажеш. Картопля готова? От щас і поїси! Що ти став проході бігом? Ось цього на картошку. Та куди ти? Подожди. Та швидше гаряче. Углі? Та це угольна шахта. Вон навіть два шахтера лізе. Де? За що? Та це не я, це шахтери. За те, що ти їх бросив на призволяще. Встріти Віку. Я не забуваю йому ніч, не забуду ніколи, тому що її не буде. Та що ти нюні розпустив? Щастя порішаємо. Буде як в лучших домах по... Кістана! Ріжа! Значить так, ти миєш посуду, я розганяю дим. Начали! І головне, кастрюлю помий, вона нічого не помітить. Та що їй там мить, у неї дно прогоріло. Паровозик мій. Твій вагончик вже вдома, будеш його катати. Ховайся. Ого, ти тут що сам? Тався. Та ні, я поки за фруктами їздив, овочі згоріли. Іди сюди. Я прямо хочу тебе розірвати. Я теж тебе хочу розірвати. Просто може давай хоч дим розгонимо, бо початіємо. Та нащо? Ми зараз так надимаємо. Можна я в туалет? О, Боже. Давай бігом. Зникає, як ніндзя. А я ж самурай. Ну отже, романтика. Що я за все должен думати? Шановний, виходьте. Санітарна зона. Я терпіти більше не можу. Щас, я тобі що, качка? Сонечко, так приємно. Іди до мене. Подожди. Давай я тебе з лебедями сфотографірую. Чуєш? А чого ти морозишся? Тиждень мене по телефону заводив, а зараз що, зірвав стоп-кран? Та я не морозюсь. Просто... 90! В тебе хтось був чи що? Та нікого в мене не було, мать! Ти що, в полку ударилась чи що? Ну так, а що трапилось? Та нічого не трапилось. Ну то йди до мене. Іду. Іди. Іду. Ні, ти стоїш. Та ні, я іду. Просто медленно дуже. Позняк просто. Ми разом 10 років, а все одно один одного хочемо. Це так фантастично. А хто храпить? Я. Ух!
Добре, що білет на нижню полку взяв. Проважаючі вже покидають вагон. Що відбувається? Я тобі зараз все об'ясню. Це не те, що ти подумала. А що я думаю? Суса Беатріс вигнала з дому. Можна він у нас перекінтується? В шкафу? Я можу в шкафу. Тільки дасте якусь тряпку укритися, щоб не гигнув. Так, іди на кухню. Може, я у себе? Не треба, іди на кухню, попий чаю поки, віддихни душою. Ми зараз вирішимо, що з тобою робити. Присе. Я зараз сяду. Так, Сус, а тепер розказуй, що ти бачив своїми перископами. Потому що ти вічна. То, що треба, бачиш, а то, що не треба, не бачиш. Та нічого нового, Петь. Все, що треба знати про секс, я узнав у 8 років, коли вставив у відік касету з Ван Дамом «Двойний удар». А там ні Ван Дама, ні удара, ні двойного. Да, дівчинка на шпагат сідала, але бойовика там не було. Так трохи, дрались, боролись, вовтузили щось. Петь, а є що випить? У мене є що випить. Ну ти пить не будеш. Та Петь, я нічого не бачив, але я все чув. Мені треба зняти стрес. Тобі не можна пить на ніч, ти потім з утра як волнорез. Тебе то накриває, то суше. Чого ти в шапці, чого ти з віщами, чого ти вирядився? Іду я від вас. Ну от що я буду вам заважати? Я зараз піду, ограблю банк і вже в тюрмі переночую. Або залізу у підвал, крисами обложусь. Зі своїми, воно, знаєш, якось і веселіше. Чи залізу в голуб'ятню? Ні, там не мої. Там просто м'яко, як на перині. Чи краще в метро. Між рельсами ляжу, там тепленько. Головне, щоб током не шибануло. Ти просто не впоперек лягай, уздовж, щоб не замкнуло. Хорош давить на жалость. Вище гребінь, я тебе у нас положу. Та ні, п'ять, другий раз мої уші таке не витримають. Я тебе положу там, де почти взагалі нічого не чуть. Де абсолютна тишина, космос. Так полетіли! Стартуємо! Куди ж у космос без пакета? А скафандр поки зніму. Не відставай, бо потеряєшся. Отуда? Да. На горище? Да. Петя, ліфта нема у тебе? Єсть. Так а де він? Застряв на етапі будівництва. Петя, хорошо, що існує пацанська дружба. Да, конечно. Ти чоловіче братство. Конечно. У жінок такого нема. Немає, немає. Ну, розполагайся, тут ти і будеш жити. Петь! Що, світ виключається так само, як включається, тільки наоборот. Добраніч. Ну що, Брюс, давай осваюватися. А чого ти його в залі не поклав? Тому що він гордий орел з крилами синиці. Спи вже. А якщо він нас на телефон знімав? Хто, Сус, я тебе умоляю. Падла, знімав. Так, пауза. Пересувати. Бампер. А тут удалить.